Вітаю на каналі Магія рослин. В цьому відео пересадка ялівцю, посадка на кам'яну гірку. Покажу, як можна легко розмножити ялівець та висадити на інше місце. Пересадка ялівцю. Які основні моменти по посадці-пересадці? Рослина, бачите, доросла, стовбур вже товстий, приблизно 3 см в діаметрі. Якщо у вас не готове місце, якщо рослина доросла і вже дуже гаряче на вулиці, можна її тимчасово пересадити в контейнер. Зручно проливати розчином коренеутворення. Цей розчин не розтікається, а він ось тут весь, і рослина дуже швидко нарощує кореневу систему. Після того, коли ми травмуємо корінь, десь там його пошкодили, я зрізаю все травмоване секатором, кінчики зрізаю, і після цього коріння в різні боки йде. Тому ось така тимчасова посадка в контейнер для дорослої рослини, я вважаю, доречною буде. Якщо рослина 3 метри, тоді вам буде важко. А якщо це ялівець середній, якщо це ялівець, що стелиться, то дуже зручно. Чи потрібно готувати ґрунт? Бажано для ялівцю, щоб ґрунт був дренованим. Це може бути глина з піском, суглинок з піском. Ґрунт може бути слабокислої реакції або нейтральної. Тобто ця рослина невибаглива. Це кам'яна гірка. Вона існує 3 роки вже. Коли я її створювала, ми змішували, у нас внизу глина, на неї насипали нашу садову землю, змішували з піском і додавали трохи компосту. Тому тут вже ґрунт підготовлений. Мені достатньо викопати яму і зробити перевалку. Якщо у вас ґрунт не відповідає цим вимогам ялівцю, тобто він не дренований, то розпушіть його. Це може бути пісок, може бути ось таке мілке каміння, може бути агроперлит, навіть хвойний опад. Прибираю хвойний опад, бачу, що тут повиростали тюльпанчики. Раніше в цьому контейнері я вирощувала цибулині квіти на вигонку, і якісь маленькі цибулинки, напевно, залишилися. Так, для того, щоб дуже обережно нам дістати рослинку, ось так на горшик надавлюю. Ось так мені потрібно зробити, щоб ґрунт відійшов від стінок горщика. Оце зростає айстра верескова. Ще не обрізала її. Зроблю всі посадки-пересадки, потім вже буду зрізати все сухе. До речі, айстру мені теж потрібно пересадити, тому що тут 2 кущі. Коли висаджувала, не розрахувала, що вона так потужно розростається. І буду теж пересаджувати. Посипався пінопласт, я його клала на дно. Якщо маєте керамзит, то це буде краще, тому що якщо пінопласт попав в посадкову яму, його потрібно прибрати. Керамзит можна залишити. І ще у мене тут агротканина. Я її стелила на дно горщика, щоб у мене ґрунт через отвори не сипався. Ось в такому стані коренева система. Це все нові корінці. Я проливала стимулятором коріння Радіфарм і Кендал Рут. Достатньо пролити по 1 разу. Можна бюджетний циркон використовувати, він теж сприяє нарощуванню кореневої системи. У ці корінці, бачите, не потрібно нічого розправляти. Тут я не буду зараз турбувати. Все більш-менш нормально. Коріння не заплутане. І зараз роблю посадку. Хочу вам показати ось цих помічників моїх. Група підтримки щось засумувала трохи. Напевно, що не дала їм об'єм роботи.
Головне встановити одразу правильно рослину. Тому відходьте, дивіться, який це має вигляд з різних боків. Тому що потім вже буде пізно. Зараз все потрібно зробити. Важливий момент. Оце коренева шийка, місце переходу стовбура в корінь. І я її залишаю на тому ж самому рівні, як зростав ялівець. Тобто я його не заглиблюю. Ці щілини заповнюю оцим ґрунтом, ґрунтосумішю. Буде танець садівниці. Взагалі-то тут схил, тому я розміщую ось такі рослини трішечки під кутом. Чим полити рослини після посадки чи пересадки? Можна звичайною водою. Якщо у вас є змога придбати стимулятори коренеутворення, то це супер. В нас зараз ґрунт вже прогрівся. І він прогрівається з кожним днем все краще і краще. Погода дуже сприятлива. Якщо у вас ґрунт промерзший, то ми не застосовуємо ніякі препарати. Вони не спрацюють. Ви можете додати в посадкову яму добрива пролонгованої дії. І воно буде розкриватися поступово зі зміною температури. Зараз можна по прогрітому ґрунту, якщо його температура від плюс 7, можна застосовувати Радіфарм, і я його буду зараз використовувати. Можна циркон, це бюджетний препарат, пакетик там коштує десь приблизно 11 гривень. І нам потрібно 2 краплі на 1 літр води. Але дивіться, щоб коли ви готуєте розчин, не потрапляло сонце, тому що діюча речовина, вона руйнується під впливом сонячних променів. Ви можете зробити, наприклад, посадку, а ввечері вже пролити рослину. Якщо мікоризуючі препарати застосовуєте, то вони будуть більш ефективні, коли температура вже плюс 10 і вище. Тобто прогрівся ґрунт, застосовуємо препарати. Вже в прогрітому ґрунті буде розвиватися коріння. У мене 10 мл радіфарму на 5 літрів води. У нас солена вода зараз, тому вся вода привізна. Чоловік привозить. І це складно, якщо багато рослин. Складно. Чекаємо дощик. У нас трохи ґрунт вологий, і це добре. Тобто ми застосовуємо будь-які розчини не по сухому ґрунту, а щоб він вже був трохи вологим. Тоді і витрати розчину будуть не такі великі. І ми зможемо промочити всю кореневу систему. Це ти що, читав? Читав, що це за препарати? І останній штрих. Коли я викопувала посадкову яму, я прибирала ґрунтопокривні рослини. І ось так я їх у відро поскладала. Зараз, поки ґрунт вологий, ось так я і буду висаджувати їх. Ґрунт вологий, тому якби вдавлюю ці рослинки. Вони поступово розростуться. Це читок камчатський у мене. Жовтим кольором квітне. Можна навіть його поділити на декілька частин. Він дуже швидко заповнює всі вільні місця. Буде як мульча, і мені здається, це буде дуже гарний мати вигляд, коли під зеленою рослиною буде жовтий килим. Коли ми пересаджуємо будь-яку рослину, це для неї стрес.
Тому що це зміна умов розміщення, зміна освітлення сонцем. Коли ми стрижемо, щось робимо з корінням, це все стресова ситуація. Тому що рослина не була в ступорі, щоб вивести її з такого стану, щоб вона не стресувала і швидше вкоренилася і пішла зростати, можна застосовувати антистресові препарати. Оці стимулятори коріння, що я вам показувала, і циркон, і радіфарм, і інші, це може бути і кендал, і мегафол, і ізобіон, епін. Це все антистресові препарати, і ви їх можете застосовувати. Тільки потрібно читати, в який саме час краще вони спрацюють, при якому освітленні, в якої дозировки. Тому читаємо інструкції, застосовуємо і вирощуємо здорові, гарні рослинки. Ялівці, що стелиться, ми можемо дуже легко розмножити. Вегетативний метод розмноження, він дуже буде зручним для будь-якого садівника, хто має ось такі, наприклад, рослини. Це ялівець сорт Blue Chip, але так само ми можемо зробити і з ялівцем Принц Вельський, Golden Carpet, навіть з ялівцями Пфіцеріана, тобто які будуть трохи вище. Будь-яка гілочка, яка знаходиться ближче до голого ґрунту, вона поступово вкорінюється. Швидше ми побачимо корінці, коли ґрунт пухкий, і підтримуємо, коли вологість ґрунту. Буває так, що ми косимо газон, а гілля ялівцю заважає. Тому я його стримую обрізкою. І зараз деякі гілочки буду обрізати. Деякі садівники спеціально фіксують гілочки, щоб пришвидшити оцей процес вкорінення. Ось тут був нагорнут ґрунт. Я не пам'ятаю, що, може щось я тут викопувала, але тут більше цих корінчиків. Бачите? Дивіться, тут як багато корінців. Ще причина, чому я прибираю ці нижні гілочки, тому що сюди не потрапляє сонячне світло, ось так вони сохнуть, взимку пріє хвоя, і все рівно це потрібно нам вичищати, прибирати. Бачите, ось таке. Тому не шкодуйте, якщо у вас гілочка вкоренилася, якщо ялівець вже дорослий взагалі, то ці ялівці зростають у мене 3 роки. Висаджувала невеликими. Дивіться, яку велику відрізала гілочку. Для того, щоб висадити таку гілочку, потрібно біля корінців зачистити хвою. Тому що якщо хвоя буде знаходитись у вологому ґрунті, вона буде з часом пріти. Тому ось цю всю хвою я прибираю. Не бійтесь, навіть ось такі гілочки, тут є корінці, це може бути вже інша якась рослина. Якщо буде багато хвої, а корінців дуже мало, то складно буде вкоренитися. Навіть ми можемо ось так пагони вкоротити. Ось цю частину ми будемо повністю заглиблювати, тому важливо цю хвою поприбирати. Ось такий саджанець і будемо висаджувати.